Одесі серед білого дня підпалили авто відомого адвоката. Поки очевидці намагалися приборкати полум'я, нападників затримували копи зі стріляниною. Словом, справжній чорноморський екшен. От машини, от вони запригнули, смотри, і виїжджають. Одеса, середина дня. Місцеві шоковано спостерігають справжній хаос. Просто під вікнами житлового будинку палає мерседес. Паліїв затримують копи, а під звуки стрілянини авто намагаються врятувати свідки пригоди. Ти, мама, не всі сходіть. Вони всі спіздили. Це Максима машина? Да, це Максима машина. Юриста. Ой, вот этого. Боже, я йду на горі. Я эта машина с офисом. Отойдите, вдруг взорвется. Отойдите. Невдовзі стає відомо, авто належить одному з працівників юридичної фірми. Він має свою версію підпалу. Позвонили, сказали, що у мене горить автомобіль, і я, безусловно, зв'язую цей поджог з професіональною діяльністю, як адвоката, який, безусловно, приймає участь в різного роду процесах. Копи, що затримують паліїв, небагатослівні. Сейчас оперативные мероприятия, не можем говорить, мы группа силовой поддержки, там есть старший, как бы. Згодом правоохоронці додають, усіх підозрюваних у цьому злочині затримали. Поліцейські за гарячими слідами затримали двох жителів Дніпропетровської області, підозрюваних у підпалі автомобіля в центрі Одеси. Вже відомо, один із затриманих уже мав досвід підпалу автомобілів. І тепер цей любитель дивитися на вогонь має всі шанси отримати за своє хобі по повній.